Газ на вагу золота. Із 1 травня блакитне паливо для українців коштуватиме вполовину дорожче. Як це позначиться на кишені сумчан та чи можна зекономити гроші з новими тарифами, знає Ніна Коломієць. Підсмажити яєчню коштуватиме тепер вполовину дорожче. І це лише верхівка айсбергу нових витрат на газ. Збільшаться також комунальні платежі за гарячу воду та опалення. Сумчани від такої звістки не в захваті. Тепер міркують, як зекономити сімейний бюджет. Зарплати ті ж, пенсії ті ж. А все, якщо газ додається, ціні, значить все подорожає. А у нас счетчики. Будемо тоді як-то от... Надо как-то укладываться, а государству надо помогать, если мы не хотим в какое-нибудь болото вступить. Ну да, отопление подорожает, это будет, конечно, паршиво, да, придется экономить в какой-то степени. Ну, дорожче так дорожче, такие часы зараз, что ж ты сделаешь? Повинно было здорожчать еще раньше, мне кажется. Это больше касается частного сектора, там, где отопление, там еще какие-то, приготовление пищи, там. Подогрів води. У мене в дочки автономне опалення, вони платять в два рази, в три рази менше, ніж ми. Та не все так погано, переконують газовики. Таке подорожчання – природній процес. Треба лише навчитися раціонально використовувати ресурси. Саме простое – це ту верхушку газу, яка лишня, да, тратиться свыше 6 тисяч кубів, замістити альтернативними видами топлива. Либо за счет електричества тройного тарифа, либо за счет альтернативных твердотопливных котлов на биомассе, либо на угле, либо провести энергосохраняющие заходы по непосредственно домам. То есть утепление окон, стен, крыш. А тому краще раз утеплити житло, аніж постійно переплачувати за блакитне паливо. Посадовці ж обіцяють взяти на себе витрати на енергозберігаючі кредити, як це роблять, наприклад, у Львові. Если вы берете какие-то товары в кредит, которые связаны именно с энергосбережением, несете потом, заверяете в это во Львовском курсовете, и Львовский курсовет частично компенсирует вам проценты по этому кредиту. То есть работает примерно та же схема, которая работает в молодежном кредитовании жилья. Вот сейчас эту программу как раз она находится в стадии разработки у нас в Сумской области. Така програма стане першою ластівкою в утвердженні енергонезалежності Сумщини. Ніна Коломієць, Олександр Гордус, Сергій Сурков. На часі новини.